Трансплантація органів рятує сотні життів. За перше півріччя 2021 року українські лікарі здійснили 126 операцій із пересадки органів. За даними, на які посилається МОЗ, зробили 93 пересадки нирок, 22 пересадки печінки, 11 пересадок серця. При цьому 64 пересадки здійснили від донорів посмертно, додають у міністерстві. Торік ця цифра складала 29 операцій. Якщо у світі ця система врегульована та працює вже давно, то на теренах нашої держави врегулювати це питання вдалося лише у 2019 році. Так, на законодавчому рівні на початку 2020-го запрацювала єдина інформаційна система трансплантації органів. Щодо здійснення трансплантації відповідних органів. Таке ліцензування здійснює через Міністерство охорони здоров'я, відповідний заклад охорони здоров'я, який має відповідні потужності, відповідні кваліфікованих працівників, тобто є там чіткий, досить серйозні вимоги до даного закладу. Медичним установам, що можуть здійснювати такого роду оперативні втручання, видали відповідні ліцензії. Таких закладів небагато, які отримали відповідні ліцензії з певних об'єктивних причин. Також даний заклад також перевіряється, чи можна так сказати, на доброчесність, оскільки всі ми розуміємо, яка серйозна, про які серйозні речі мова йде про трансплантацію органів, тому існує великий ризик того, що даний заклад, отримавши відповідні ліцензії, отримавши відповідні потужності і доступ до відповідних реєстрів осіб, які надали згоду на трансплантацію, може згодом зловживати даним правом. Тому даних критеріїв до перевірки даного закладу є досить чіткими і перевіряються Міністерством охорони здоров'я. До цього списку увійшли 12 медичних закладів у Києві, Львові, Одесі, Харкові, Дніпрі, Ковелі, Запоріжжі та Черкасах. Отримавши відповідний документ, вони стали центрами трансплантації. Закарпаття до цього списку не потрапило, хоча у лікарнях є все необхідне для проведення такого роду операцій, каже Павло Лукач. На жаль, в нашій області медичних закладів, які входять в цей пілотний проєкт Кабінету міністрів України по трансплантації органів, немає. Вони, на жаль, ніхто не включив їх, ніхто не потурбувався про те, щоб включити їх в цей пілотний проєкт, коли він формувався. Тому Закарпатська область одна з небагатьох в Україні чомусь випала з цього загальноукраїнського тренду, з цього загальноукраїнського шляху, прогресивного шляху вперед до розвитку трансплантації органів та тканин. Лікарні нашого краю мають технічне устаткування та відповідних фахівців. Звісно, що є в області установи, які можуть проводити трансплантації органів. Це, наприклад, і наша лікарня, кардіоцентр, який повністю готовий до виконання цієї роботи, якщо у нас буде така юридична можливість проводити дану медичну послугу виконувати. І кадри, і кваліфікація, і медичне устаткування для того, щоб проводити ці оперативні втручання, в області у нас є. Тому, в принципі, справа за малим, справа за політичним рішенням, за політичною волею керівництва області. І ми можемо в короткі, відносно короткі терміни влитися в цю ріку, яка зараз тече по Україні і розростається, і допомагає людям, скажімо, пережити непрості захворювання і дати шанс на нове повноцінне життя. У разі того, якщо закарпатцям знадобиться така операція, найближча область, до якої доведеться їхати – Львівська. До прикладу, через те, що у краї оперативні втручання із пересадки не роблять, батьки маленької Мукачівки змушені звернутися до Львівської клініки. У Західноукраїнському дитячому медцентрі робитимуть трансплантації нирок донорів. Зараз там лікують 30 дітей із захворюваннями нирок. Усі вони потребують трансплантації органу. Пацієнтка центру Мукачівка Дар'я має хворі нирки. Зараз дівчина на гемодіалізі. Для проведення процедури, що триває 4 години, вони їздять у медзаклад тричі на тиждень. Про проблему з нирками ми дізналися 8 місяців тому. Ми почали сюди їздити без гемодіалізу. Донці не вдається нормально жити, каже батько дівчини Максим Тарнавченко. Після того, як єдина інформаційна система трансплантації органів запрацювала на території України, всі, хто виявив бажання віддати після смерті свої органи та досяг повноліття, може це зробити. Ціла Україна програма, яка підтримується Міністерством охорони здоров'я. І, звісно, якщо є такі пацієнти, то їх треба ставити в певний реєстр, в лист очікування на трансплантацію різних органів.
Все це вже розроблено і не складає такої глобальної проблеми, якщо є бажання. Якщо людина хоче віддати свій орган для трансплантації в разі смерті, то може скористатися спеціальним сайтом. Сайт, де ви можете зареєструватися як людина, яка згідна стати посмертним донором у випадку чого. Але, на жаль, наші люди в Україні ще поки не сильно довіряють, скажімо так, державним органам і ще не дуже активно підключаються до цієї програми. Як правило, на даний момент це все полягає в роботі лікарів, у яких є реципієнт, і вони змушені співпрацювати з родичами людей, у яких діагностовано смерть мозку, щоб вони погодилися віддати органи людини, яка померла, для трансплантації, для врятування життя інших людей. Закон про трансплантацію – це початок складного шляху розвитку трансплантології в Україні. Прикро, що Закарпаття – регіон, що має медичну галузь на високому рівні та має все необхідне для здійснення такого роду оперативних втручань, не в змозі здійснювати трансплантацію. Є краяни, що потребують таких операцій, проте вдома їх не роблять.